Ось так виглядає авто тих людей, які постачають продукти Міноборони України. 4,7 мільйона євро вилучено вкрадених грошей у Міністерства оборони України. Точніше, у нас з вами. Бо ми з вами платимо податки, і за ті податки закуповуються продукти для Міноборони. Ці гроші перевозила їхня бухгалтерша в багажнику, просто посеред Києва їхала собі, 4,7 мільйона євро в багажнику везла. Я не, ну, просто не перестаю дивуватися людям, просто там крадуть сумасшедшу, тут крадуть 4,7 мільйона, це тільки то, що зловили їх. Це то, що вона десь перевозила десь в погріб собі, десь ще не знаю куди, бухгалтерша. А скільки ще того, що не зловили? Ви можете собі уявити, які ці суми? Щоб взяти всіх цих хабарників, які крадуть, і просто за один день всіх знищити, і щоб ніхто не крав, то наша країна, я не знаю, там наша ядерна зброя була б, в нас все було б. Та ми б краще, чим в Дубаях жили б. Розумієте? Я не знаю, чи взагалі реально, щоб колись Україна перестала красти, щоб от вимерли всі хабарники українські. Можливо чи ні, як ви думаєте? Напишіть свою думку в коментарі, будь ласка.